як будуть всі стіни чорні. Ну яка може бути сайна? Та то буде сауна, та то будуть цвісти всі стіни Зоряна долина. У вас вже трісла стіна? Ну і в мене вже стіна трісла. Куди? Яка сауна? Та чого то немає? А де саме має бути сауна? Оце, наскільки я розумію, це ваша багатоповерхівка, так. І одна стіна примикає до цього. І якраз від тої стіни якраз має бути сауна. Там зроблено підкоп. Підкоп зроблений... Є ще фундамент. Я була, я то бачила, і я проти того. І він спочатку казав, що то буде сауна, а тоді він сказав, що він вже передумав, він вже робити не буде сауни. Ну, але то таке, він то сказав. Але вірив? Але вірив. І ви, наскільки я розумію, ви переживаєте, що просто будинок дасть тріщини, звичайно, так і пошкодить? Звичайно, і тріщину дасть, і не в тім річ, і буде все цвіти.